У нас у навчальному закладі карантин, ми навчаємося вдома і тренуємося, проходимо практику, закріпляємо весь пройдений матеріал. Сьогодні я буду ставити стартер на своїй машині BMW 320 E46. Треба встановити стартер на місце і пробувати її заводити. Потім треба буде ще прикрутити кришку повністю, зібрати весь двигатель. Бо двигатель зараз в розборі, бо не можна було долізти до стартера, щоб його зняти. Все.